Президент Румунії Клаус Йоханіс схвалив підготовку близько 50 українських пілотів на літаках F-16 на румунській території. Пілоти навчатимуться керувати літаками F-16 на військовій базі в місті Фетешель, що на півдні Румунії. Йоханіс також поінформував парламент листом, що він дозволив транзит через румунську територію військового обладнання та інших вантажів, яке Фінляндія передала Україні. Зазначається, що лист президента буде винесено на голосування на наступне спільне пленарне засідання обох палат парламенту. Наразі невідомо, коли розпочнеться підготовка українських пілотів, але видання повідомляє з посиланням на джерела румунського ЗМІ, що вони прибудуть на базу влітку 2024 році і завершать навчання до кінця року. У жовтні минулого року королівські ВПС Нідерландів оголосили, що відправлять літаки F-16 на авіабазу в Румунії, щоб допомогти у підготовці українських пілотів. Місяць по тому Румунія урочисто відкрила навчальний центр в місті Фетешті. 22 лютого генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сказав, що Україна матиме право атакувати військові цілі в Росії саме за допомогою винищувачів F-16. Ну а сьогодні пан Столтенберг додав на прес-конференції з прем'єром Грузії, що на полі бою в Україні продовжує залишатися складна ситуація. Союзники по НАТО передають 99% всієї військової допомоги. Росія переслідує імперські амбіції, і ситуація в Україні на полі бою складна. Тому життєво важливо, щоб ми посилили підтримку. Союзники по НАТО забезпечують 99% військової допомоги, і наші партнери також відіграють важливу роль, зазначив генсек. Він також зазначив, що вітає допомогу з боку Грузії у прийнятті 1000 українських біженців та значну гуманітарну, а також фінансову допомогу для нашої країни. Також нагадаю, що під час конференції, що відбудеться цього тижня у Люксембурзі, Україна і НАТО започаткують партнерство нового рівня із вдосконаленням процедур оборонного замовлення, щоб зробити цей важливий процес більш швидким, стабільним та прозорим. Конференція, яка позначить нову фазу партнерства між НАТО і Україною, відбудеться у Люксембурзі цього тижня. Делегати від НАТО і України зустрінуться разом, щоб обговорити модернізацію процесу українського оборонного замовлення, щоб зробити його більш швидким, стабільним і прозорим. Стейсі Каммінгс, генеральний менеджер Агенції НАТО з підтримки та постачання, відкриє конференцію. Серед спікерів – заступник міністра оборони України Дмитро Кліменков та помічник генерального секретаря НАТО з операцій Том Гофус, йдеться у повідомленні. Як зазначається, покращення умов для оборонного замовлення залишається вищим пріоритетом для України. НАТО має зобов'язання підтримати Україну в цьому процесі та забезпечити його відповідність найкращим практикам в цій сфері, що застосовуються в Альянсі. Цитую, НАТО буде продовжувати супроводження України у максимально можливому обсязі та на кожному етапі, наголошується в оприлюдненій інформації. Огляд стратегічного оборонного замовлення на рівні Україна-НАТО є частиною пакету широкої допомоги, який був прийнятий союзниками у 2016 році для підвищення спроможностей України до захисту власної безпеки та для імплементації масштабних реформ. Такий огляд здійснюється за лідерства Норвегії, за запитом Міністерства оборони України та за участі провідних профільних фахівців Альянсу та Агенції НАТО з підтримки та постачання. Метою таких зусиль є допомогти Україні у реформуванні системи оборонного замовлення, підвищити відповідальність, прозорість та взаємосумісність пов'язаних процесів на шляху України до членства в НАТО в майбутньому. Спільна конференція, що відбудеться цього тижня у Люксембурзі, розпочинає першу фазу огляду оборонного замовлення. Під час цього заходу будуть сформовані робочі групи та розроблені політичні рекомендації у сфері реформи оборонного замовлення, що будуть прийняті під час Вашингтонського саміту у липні поточного року.